Односельчани, рідні, друзі та побратими проводжають у останню дорогу справжнього героя та патріота своєї держави – Гринюка Ярослава Дмитровича. У рідному селі гідно зустріли захисника. У храмі Покрови Пресвятої Богородиці просять, аби його душа знайшла спокій на небесах. Таке важке, трагічне і страшне дійство мусимо пережити, котре в нашому селі і в нашому храмі. Низько кланяюся насамперед мамі, яка виховала захисника України, яка благословила свою дитину, що саме головне не тільки одну, а й два сини, один з яких зараз лежить в цій труні. Закарпатець добровільно вступив до лав Збройних сил України у червні 2022 року. Виконував військовий обов'язок на Сході. Разом з сином пліч-опліч боронив батьківщину від ворога. У одному з боїв під Бахмутом боєць отримав важкі поранення. Лікарі до останнього боролися за життя Ярослава. Але важкі травми не залишили захиснику шансів на життя. Стали по поклику серця на захист своєї батьківщини, на захист своєї рідної землі, на захист тих людей, заради яких вони пожертвували навіть своїм життям. У воїна залишилася дружина, батьки та діти. Сьогодні Ярослава оплакує родина, схиляють голови односельчани та сумують побратими. Сьогодні ми з вами ховаємо новопредставленого воїна Ярослава. Я не знаю, чи то випадковість, чи то якийсь Божий замисел, але в Прибожанському першим своє життя віддав воїн Ярослав. Другим – воїн Ярослав. І третій у нас – теж воїн Ярослав. Три славні сини нашого краю, три сини своїх батьків і батьки своїх дітей, у кого вони були. Їх об'єднало одне. Вони всі стали по поклику серця на захист своєї батьківщини, на захист своєї рідної землі, на захист тих людей, заради яких вони пожертвували навіть своїм життям. Україна щодня втрачає своїх синів. За батьківщину вони віддають найдорожче – власне життя. Втрату кожного ми переживаємо з болем та сумом, схиляємо голови та низько вклоняємося за подвиги воїна. Пам'ять про кожного житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.